пересунулися, як запустили телевізійники або що, то такого не було. Тепер країна, що фотографує там по телевізору, покаже, коли йде, то якась рідкість. А то, ну, а Чужин став тим мільйонером, тим, але, до речі, вона ж хотіла дати героя соцпраці, але забув, чого йому не дали, я не пам'ятаю, тому ми так не раз часто сиділи, забув, от не пам'ятаю. А то вже по телевізору показує, як жінка Чужину по телевізору лиє, такого, бо він на двір виходить, а жінка так йому таким, з такого графена так лиє, а він так миє. А ми якраз сидимо, а Чужин каже, о, каже, перший раз хоч добре показали, перший раз, каже, мені жінка лиє. Ну, він все казав, значить. Ну, він був, як... От кілька було всяких таких випадків крадіжки, того, що, ага. То ніхто не сів колосі. Він ще навпаки брав когось таких штрафників, ага. До себе на перевихованні, ага. Саме якийсь на рік чи на два, чи на кілька батьків. Дуже багато було зробили хлопців. Коли крали, то хтось не мов. Крали страшне, а зараз вже прийде осінь. Ми розуміємо, то тут що по 5, по 6 вагонів у раках. Він потім дійсно до примарі здівати. Народ ходить, носить. Каже, хлопці, діть, та подивіться, які стежки вбили, каже. Каже, ти дійсно прийдеш, а там такі стежки вбиті. Але каже, байка, ти ніде не пішов, ти з усвітлення. Це так. Я хотів дурен, там де дробілка була у тіму. А йому у Рівне? Ну, згадаю, так. Він там сад посадили, там майна така площа була. Крім саджанці, все посадили, до рані приходить бригадир, такий майний був, Василь Миколаївич, каже. Що в лісі стало, каже? Така я саду розікрала. Та як розікралася? Та так, каже, нема ні одного дивиться. Ну, байка, то і так, каже, у Рівне, обстає, що будь-яки буде родити, каже, най буде. Потім Бурак, іде комбінація, ну, Бураки. Доки ще рівні не свободяна, ми не знаємо, що має комбінацію в Бураке зняти. То ще байка. Ну, ми такі часи були, що ми рано приходимо, то лише такі як кулачки, а такі о, здоровезні, зарані, що вимикають. Ніхто не знає, ніколи не слухали. Одного разу, каже, хлопці, дід подивилися, то там сиділи кукурузи. Так, дробілку в долінниці. Ну, та й кукурузи чуть не тримати, то піздобрили, все, не приїхала машина, подивилися. Нема. Хтось каже, хлопці, ну поїдемо на Рівниці, подивимося, що там ці робні. Ми їздимо, а то там доки кукурузи, нижче кукурузів, серпами, так що зайшов комбайн, все ще. Від дороги кукурузи не щели, то вигляді, що то ніби є, то ніби є. А відти тут все ще. Приходимо, син Миколаївич. Ви так тенуєте, каже. Там, доки комбайн, не краще, каже, він фонда, що буде. Я раз. З мамою їхав, ну не пам'ятаю. А в нас, а до кого вже тоді тримали якось у той один час? Вроді. Вроді, ну точно не вже. А там, як з Рожнятва їхати по праву сторону, на горосли буряки, тут всякі. А я розстав машину, в мене пікап той був. Та я кажу, ей, піду. Та я намекав цілюнький міг. Я лише не стрісь, їде машина якась. Я раз до сховав, та й вийшов, а то пас-пропас, спасибо, спілка, та ну, стерну було. А я там вже не сопли забував, я не пеш, я не пеш, що пішов, що ніби. Він за нас віку став, вийду, я не пеш, до тебе пішов ніби. Так за рахон, так. О, та мене переговорили, він каже, так от люблю його, каже, бо крадуть, каже, ці я люблю. Неудобно його було. І я десь через два дня забрав той такий мішок. Він п'ять, їхав, ти хотів, що стоїть цей мішок, цим буряка. Та я кинув у це. О, ну, я не знаю, так, бо дуже володі. А я знаю, бо я. Я так робив. Він зараз собі, він мав коляску, він приходить вечір, він туди так, як ми казали, так, буратів. Повну коляску бураків на тараші і додому. Ну, а ми так час від часу мінялися, але дежурили по полі. Ну, їдемо в машину, їхали, стали на дорозі, де був космасові теж. А, я знаю, так вже. Я там часу салфетки брав. За кош,
також ми стали, ага, що він може стільки їде, їде в купу. Там став. Що їм вроді? Та нема дві оди якась заразу тільки намикала бураківка, не несла додому, але сама втікла бураківка сіла. А я забрав, кажу, в коляску, та на ферму. Ну що, ну кому скажеш?